Мої вітання. Інформаційний підсумок п'ятниці, 24 березня, у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож головні події цієї доби вже за мить. Минає 394-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 37 авіаційних та 4 ракетних удари, один з яких по Краматорську. Також ворог здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних ударів залишається досить високою по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили на них понад 79 атак противника. На Бахмутському напрямку ворог не припиняв штурм Бахмута. Саме в районі цього міста відбулось найбільше бойових зіткнень на зазначеному напрямку протягом минулої доби. Водночас наші захисники дають гідну відсіч ворогу. За минулу добу українська авіація завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 4 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та 2 склади пальномастильних матеріалів. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 1020 російських окупантів, знищили 4 танки, 23 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героєм, який захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Солдату Заінчуковському Андрію, воїну військової частини А-43-55, останню шану віддали в селі Панка. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Є теми значно важливіші. У Чернівецькому тролейбусному управлінні сюжети телеканалу ТВА про проблеми нинішніх та колишніх працівників підприємства вважають не лише неважливими, а й взагалі замовними. У коментарі журналістам керівник підприємства Петро Лисак заявив, що такі публікації лише дискредитують тролейбусне управління і аж ніяк не допомагають. Більше про комунікацію тролейбусного управління з журналістами вже за мить. Останнім часом все частіше нинішні та колишні працівники Чернівецького тролейбусного управління звертаються до місцевих ЗМІ зі скаргами на адміністрацію комунального підприємства. Демонструють документи на підтвердження власних слів. Однак керівництво ЧТУ замість того, щоб знаходити вихід із конфліктів, призначає винуватців появи сюжетів. Так, колишнього водія Юліана вважають замовником інформації, яка може скомпрометувати саме ж тролейбусне управління. Депо мене опять пытается оклеветать. Вечером администрации или администратора, как это правильно, я не знаю, но фактом, что с депо написали, что я чуть ли не преступник, увага, как бы чуть не розшук, что я собираю информацию, плачу своим знакомым, которые там работают сейчас в депо, а потом эту неправдивую информацию приношу на телевидение. У тролейбусному управлінні не приховують, що вважають публікації ЗМІ щодо проблем працівників підприємства замовними. Водії ж самі підходять, і ми маємо інформацію про те, що зверталися до них, щоб надавали компрометуючу якусь інформацію і навіть за кошти, щоб надавали. Ну, на сьогоднішній день чомусь ми бачимо тільки 2 особи, які постійно в інформаційному просторі незадоволені тролейбусним управлінням, які тут працюють.
Експрацівник комунального підприємства своєю чергою вважає, що такі обвинувачення є порушенням його прав. Я просто офіційно заявляю, що я напишу на це заявлення в поліцію. Однак Петро Лисак каже, що матеріали та публікації щодо скарг працівників лише очерняють репутацію тролейбусного управління. Звичайно, це негативно впливає на репутацію підприємства. Це підприємство стратегічне. Ми зараз модернізуємося, ми зараз оновлюємо взагалі роботу підприємства. На підприємстві, де склалися традиції багато років, кому в місті нікому не подобалися ці традиції, як наш громадський транспорт працював. Ми зараз намагаємося змінити це ставлення для людей. В першу чергу, ми не заявами, а своєю працею намагаємося це змінити. І коли телеканали і інформаційні якісь портали починають розповсюджувати інформацію від сумнівних осіб, дисбаланс думок у сюжетах щодо проблем працівників ЧТУ, насправді, якщо і виникає, то через відсутність належної комунікації між журналістами та керівництвом підприємства. Адже отримати оперативну відповідь під відеозапис останнім часом нам практично не вдається. Тут ніхто не сидить і не чекає там запитів на Олександра, або ще кожен має своє завдання. У нас зараз дуже багато роботи щодо провадження електронного квитка. У нас дуже багато роботи щодо впорядкування внутрішнього обліку. У нас дуже багато задач, які стоять перед тим, щоб підприємство вийшло з збитковості, щоб люди могли вчасно отримати заробітну плату. Оце у нас зараз задача. І коли ЗМІ дзвонять тільки за Олександра Олександра, ми не можемо всі займатися зараз кидати і давати коментарі, писати якісь це, і тільки Олександром займатися. В тролейбусному управлінні вважають, що журналістам варто звертати увагу на інші проблеми і облишити тему звільнення працівників, які, до речі, вимагають справедливості через суд і успішно добиваються її. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня ТВ. Як виявити патології органів дихання на ранньому етапі? Сьогодні у Чернівцях організували масове флюорографічне обстеження внутрішньопереміщених осіб та мешканців району Садгора. Хто проводив скринінг легень та скільки людей вже дізнались свої результати – далі у сюжеті. Україна – одна зі світових країн-лідерів захворюваності на цю хворобу. Вона вражає переважно легені, а подекуди й всі інші органи людини. Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У Чернівцях до цього дня провели масове флюорографічне обстеження. Ми виїхали як з благодійною акцією обстежити переселенців, тут проживають зараз переселенці, обстежити їх стан здоров'я. Слава Богу, все поки що нормально, пройшло поки що 65 чоловік, виявлено такого, правда, одне онкозахворювання є, виявлено, даних за туберкульоз немає. Така ініціатива покликана виявити патології органів дихання на ранньому етапі. Проводилось обстеження на базі Чернівецького обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Наразі в установі проживає понад 250 внутрішньопереміщених осіб, тож вони були першими в черзі. Багато з наших людей, переселенців, які перебувають зараз у нас, ми виявили, що давно здійснювали огляд, саме обстеження щодо туберкульозу. По туберкульозу це вперше. А так лікарі до нас приїжджають раз у дві неділі, приїхають лікарі світу і також ЮКАМЕД організації з лікарями, які обстежують. Але тут безпосередньо вже йде діагностика саме спеціалізована по туберкульозу. Скринінг легень міг зробити кожен охочий. У разі, якщо людина не здатна вийти до машини, то може лише здати мокротиння у кабінеті одного з лікарів установи. Вони приходять до нас на огляд, вимірюємо артеріальний тиск, сатурацію, тобто насичення кисню, насичення крові киснем, обов'язково прослуховуємо легені, після чого пацієнт заповнює скринінгову анкетку, після того у пацієнтів, які дали відповідь на питання, що в них є кашель, ми їм пропонуємо на майданчику здати аналіз мокроти. Триватиме ця акція ще протягом першої половини дня 25 березня. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВ.
Через тису за кордон при спробі покинути Україну потонув 23-річний буковинець. 23 березня прикордонники Мукачівського загону побачили посеред річки Тиса тіло чоловіка, яке зачепилося за невідому перешкоду та перебувало на поверхні води. ДСНСники дістали потопельника. При ньому знаходилися обгорнуті у поліетилен закордонний паспорт та посвідчення водія. Буковинець став 15-тим потопельником, який загинув у водах Тиси під час спроби незаконно покинути територію України. 23 березня в Новоселиці трапилася дорожньо-транспортна пригода. Постраждав велосипедист. 71-річний водій автомобіля Volkswagen Golf допустив наїзд на 60-річного велосипедиста. Потерпілий отримав перелом стегна та травму голови. Лікарі доставили потерпілого до медичного закладу для надання допомоги. Досудове розслідування триває. Спалюючи сміття, ледь не згоріли два житлові будинки. Протягом доби на Буковині вогнеборці ліквідували 7 пожеж. Одна з них виникла 23 березня у селі Великий Кучурів. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало необережне поводження з вогнем місцевої мешканки. Спалюючи сміття, жінка розвела багаття неподалік сухої трави. Відтак полум'я перекинулося на рослинність та швидко поширилося і охопило площу 1 гектар. Існувала загроза перекидання вогню на два сусідні житлові будинки, яку вогнеборці ліквідували. Ще 4 пожежі виникли на відкритій території. Горіла суха трава. Ще 2 займання виникли у житловому секторі, в одному з випадків через загоряння електроопори. Українським дітям українську книгу. В нашій державі підбили підсумки акції, що забезпечує літературою дітей-переселенців, які через російську агресію були вимушені покинути рідний дім та податися не тільки в безпечніші області нашої держави, але й за кордон. Одним з перших до акції долучився фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Тож детальніше про те, як збирали книги та куди доправляли у наступному сюжеті. Українським дітям українську книгу. Благодійну акцію під такою назвою започаткували у нашій державі з 15 березня минулого року. Суть її полягає в тому, аби забезпечити дітей вимушено переміщених осіб художньою літературою, а також підручниками. Одним з перших активно долучився до акції народний обранець 7-8 скликань Максим Бурбак, який передав наприкінці березня минулого року книги для юних переселенців, що проживають у Чернівцях. А у квітні спільно з фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», використовуючи добре налагоджені логістичні шляхи, врятували літературу з Харкова, адже місто постійно було під обстрілами. В рамках цієї програми разом з фондом Арсенія Яценюка нам вдалося вивезти майже 20 тонн книг з Харкова, там де рашисти розбомбили склади державного підприємства, який видавав ці книги. І ці книги потім були також в співробітництві з фондом Арсенія Яценюка були доправлені до Братислави, Словаччина. Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» вантажить книги для українських дітей, і їх будуть доправляти до українського посольства в Словаччині, де вони будуть розташовані на складі, а звідти вже їх передаватимуть діткам, яких прихистили різні країни Європи. Тут 20 палетів книг, тут дуже багато, по-перше, підручників із української мови, із математики, із хімії, з історії України. До ЗНО навіть є матеріали, а також тут буде велика кількість художньої літератури. Окрім того, в рамках акції Максим Бурбак у співробітництві з «Укрвидав поліграфія» доправляв книги і до інших європейських країн, де наразі проживають багато дітей вимушено переміщених осіб з України. Потім вже як волонтер разом з «Укрвидав поліграфія» ми довозили книжки до Румунії, до нашого посольства, до Великобританії. І переконано, що цю таку потрібну роботу треба продовжувати. Всього за рік проведення акції у всеукраїнському масштабі організаторам вдалося зібрати 1 мільйон примірників художньої та навчальної літератури. З них 600 тисяч вже отримали діти вимушено переміщені особи, як в Україні, так і за її межами. Книгу росіяни теж вважають зброєю, тому що в деокупованих територіях ми бачили, яким чином вони збирали книжки виключно українською мовою, і тільки тому, що українською мовою, і намагалися
намагалися або їх винести, або знищити. Тому і на деокупованих територіях це важливо продовжувати цю ініціативу. І ми розпочали акцію, в тому числі і для пунктів незламності, і для українських військових «Книгу на фронт». До слова, фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Окрім сотень тонн гуманітарної допомоги на південь та схід нашої держави, також активно допомагає військовим. Зокрема, нещодавно передали на передову дрони, які можуть залетіти на відстань до 12 кілометрів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Темедня, ТВА. На цю мить у мене все. Дякую, що були разом з нами. Я бажаю вам гарних та спокійних вихідних. До зустрічі!